Тиха смерть у Львові. Вчаділо двоє людей. Трагедія сталася у будинку по вулиці Марка Каганця. Помешкання було обладнане газовою плитою та колонкою. Наразі постачання блакитного палива до нього припинили. До встановлення причин цієї дії загиблими виявилися чоловік зі своєю цивільною дружиною. Наразі правоохоронці порушили кримінальне провадження з приміткою «нещасний випадок». Так як комен і вентиляційний канал були з'єднані в одне, тому відповідно тяги там не було. Тому що коли перевірили тягу в колонці, на момент, коли приїхали там аварійні служби, то тяги не було. Тому чадний газ замість того, щоб виходити в димовий канал, він виходив в приміщення кухні. Ну а далі розповсюджувався вже по будинку.